Вітаю. У мене в гостях Марія Воробець, Анатолій Кондратів, і ми продовжуємо відповідати на запитання наших глядачів. Іван Степанович запитує, це ще вчорашнє запитання чи позавчорашнє. Пан Кондратів говорить, що не було Київської Русі, а була просто Русь. Те ж саме говорять руські, що ніколи не було ні такої держави, як Україна або Київська Русь. Тобто у русських цілком логічні побажання об'єднання своїх земель. І що може підтвердити ваші слова? Ну, по-перше, моя друга освіта – це історія і українознавство. Так що я маю право на такі думки, на такі слова. Ну, справа в тому, що саме російські історики почали ділити Русь на Київську, Червону, Заліську і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це була видумка спеціально «розділи і володарюй». Справді, називалась просто Русь. Просто Русь, яка об'єднувала всі наші руські землі. Але коли повстала Русь, до того у нас називалось об'єднання наше Ятва. Ятва. І ми себе називали Ятв, апостроф, язи. Тому для того, щоб приховати, церква особливо цим дуже переймалась, приховати нашу істинну назву Ятв'язи, нам почали втюхувати Русь, Київська Русь і так далі, і так далі, і так далі. Ми були Русь, і ніяких розмов більше бути не може. Всі ці ділення, це штучні ділення і саме російських, московських істориків. Ви пам'ятаєте, що навіть Шевченко казав, що німці нам історію розкажуть. Якщо ви знаєте, то... Петро запросив собі трьох німців, Міллера, Байера і Шльоцера, які чим займалися? Їздили по Русі, збирали стародруки, знищували їх. А деякі, для, ну, які неможливо було знищити, просто переписували. Була спеціально влаштована комісія під керівництвом князя Шувалова, котрим займалися переписуванням. І про це є багато написано. Читайте Білінського. Білінський надає там копії з документів, де саме про це написано. Тому не варто про це більше говорити. Треба думати, чому, коли ми станемо розуміти, що ми все-таки ятв'язи. Там, де панувала, там, де була українська мова. Правда, українська мова. Ятв'язька волода. Ятв'язька волода панувала в Ятві. І українська мова сьогодні 70% відповідає ятв'язькій володі. Хто не вірить, візьміть старовинний статут Великого князівства Литовського і прочитайте його. Я читав його, 99% слів зрозумілих. 99%, а написано було ятв'язькою мовою. Тому не вірте, самі розбирайтесь, читайте, вивчайте. Старослов'янські ці друки, якщо там букви правильно читати, наприклад, ця буква «ять» не читати як «є», а читати як букву «і», то теж виходить українська мова. Це кожен може спробувати. Перше, старослов'янської мови, пане Анатолію, не існувало. Це знов видумка вони кажуть, російських оцих Міллерів, Байерів і Шльоцерів. Да. Я завжди казав, зробили з нас шльоциків. Шльоцер зробив з нас шльоциків через ці оці підміни понять і дуриловку. Ну, врешті-решт, давайте ж будемо розумнішими. Зрозуміло. Так далі нам наш постійний дописувач Володимир Стешенко пише: а як ви трактуєте рівні просвітленості особистостей чи рівні дару духовного бачення або ж відчуттів? Бо практика життя нам підказує, що кожен має індивідуальну силу в цьому ремеслі. Ну, я пару слів вступних таких скажу, тільки якби, ну, що не буває людини там більш просвітленої, менш просвітленої. Воно або є, або немає, як вагітна, не буває там частково вагітна. А якісь там надздібності, екстрасенсорні здібності кожен може розвивати в силу своїх якихось там завдань. Це як м'яз, його чим довше качаєш, тим більше ти його розвиваєш. Але від того, що ти там якісь екстрасенсорні здібності розвинув, це не значить, що ти став духовним і з'єднався з духом. От, наприклад, багато є таких різних магів, які гвалтують гармонії природи. От вони якраз володіють різними здібностями, залучають різних сутностей, але духовними їх назвати не можна. Марія має сказати пару слів цього. Так, так. Тобто ці маги йдуть від матерії.
вони починають, опираються на матерію, і її розділивши, починають з'єднувати нез'єднанне. Тобто, і таким чином вони... І так зараз оце ГМО відбувається. От беруть ген лосося і помідори, в помідор, вірніше. І це, ну, це абсурдні речі відбуваються, тому що, ну, скажімо, те, що є духом риб, не є духом рослин. І тому це несумісні такі, і те, що шкодить насправді нашому фізичному тілу і так далі. Це все неоправдане. І ці експерименти робилися давно на нашій землі, ще за часів Атлантиди і так далі. Не за часів Атлантиди, а за часів того періоду, де в нас було дуже багато різних цивілізацій, і вона називалась Атлантида, хоча це не так, ну, називалась так. Ну, така штучна назва. Так, і тому, перш за все, треба розуміти, що дійсно, от, як він казав про рівні просвітленості, у нас просто людина пізнає певні, от у нас на території тіла, певні галактики. Це називають їх чакрами там. Насправді це такі енергетичні вихори. Коли людина знаходиться усвідомленням на певному енергетичному вихорі, їй здається, що вона вже пізнала цей рівень. Зрозуміло, вона вже його пізнала. Там, на корінна чакра, вона дуже прив'язана саме до ґрунту, до землі. Вона любить експериментувати. Оце якраз ГМОшники, вони на корінній чакрі знаходяться. Ті біологи, котрі займаються ГМО і мудрують оце все. І вони тому далі не пішли головою своєю і поєднують не те, що не можна поєднати. Потім, ну і так далі, і так далі. Але насправді просвітлення – це одне, як каже Анатолій. Це одне, немає ніяких рівнів просвітлення, все єдине з точки просвітленого. Добре, давайте, Анатолій, продовжуємо. Буквально слово в цьому приводу пану Стешенку, який я знаю особисто. Володимире, не існує такої лінійки, котрою можна поміряти рівень просвіти. Не існує, не існує. Тому про рівні просвітленості краще не говорити, бо це, ну, в меншій мірі це смішно. Так. Я сьогодні опублікував нашу стару програму, яку ми записали, але не викладували, ядро 11-ї. Там є фрагменти до 10-ї хвилині фільму «Доктор Стрендж». От я вам би бажано було би подивитися, там багато чого пояснюється. В тому числі в кінці ми бачимо, що ця просвітлена, яка там всім керувала, вона опиралася якраз не на ті енергії, які слідувало би. І того вона мусила піти з життя. Я думаю, що ми можемо, якщо ви подивитесь цей фільм і цю програму, і у вас з'являться запитання, ми їх потім якось обговоримо. Тепер Ліна, наша постійна дописувачка, пише, що вона передивлялась там наші старі програми, і вони якраз лягають начебто і в цю канву, і якраз між собою пов'язані наче. І Марія в кінці передачі промовила думку, і розгорнути її не встигла. Як прийняти правильну інформацію, оскільки існує багато книжок, йога і т.п. Тобто, як прийняти правильну інформацію? Існує зараз багато різних книжок, течій, гуру, вчителів. І як вибрати серед цього правильне? Ми колись давали вже відповідь на це запитання, в принципі. Ми давали на це запитання. Найкраще – це прийняти себе спочатку. Тільки через прийняття себе ви усвідомите от своєї ситуації в даному, тому що пізнання йде тільки відштовхуючись від своєї позиції в цьому світі. От якщо вам не резонує певна інформація, тоді ви ще або не готові, або вона вам не потрібна взагалі. Отже, від себе все, від вашого відчуття, як вона вам потрібна. От одному потрібно було молитися на Леніна, іти в мавзолей, іншому там, на Шековець, щось і так далі. Тобто, розумієте, людина звикла до чогось триматися, а насправді до чогось такого, що, ну, неосязаєме, і на щось таке невідоме опиратися. Насправді опиратися треба тільки на самого себе, на свій власний стержень, на свою власну вість, на свій власний дух, і тільки від себе відштовхуючи, іти з собою, і тільки з собою, іти і дозволяти собі прийняти те, що з тобою відбувається. З цієї позиції людина починає відчувати, що їй потрібно, перш за все, тому що вона
є для неї прийнятне, а є те, що, ну, здавалось би, для неї неприйнятне. Хоча і те потрібно прийняти. Все в житті, те, що відбувається з людиною, це її сфера існування. І тому її треба прийняти, перш за все, себе і її в цій сфері. А далі розгортатиметься інформація, і тому Наталія зараз зацікавилась цими передачами і так далі, тому що вона, очевидно, резонує із цією інформацією. І та внутрішня сила, вона вам однозначно підкаже, що це щось не те, що це слухати не потрібно і так далі. Справа в тому, що інформації, наш інформаційний вік дуже багато. І пізнавати треба все. Але справді, як каже Марія, пропустіть через свій розум, пропустіть через своє серце, і ви відчуєте, що є ваше. У кожного є своє завдання в цьому світі. Хтось не приходить щось пізнати. Комусь треба пізнати чорне, так, він прийме це і буде в цьому розбиратись, комусь світле. А світ у нас, ви знаєте, який багатогранний, і тому треба пізнавати все і фільтрувати через своє серце, через свій розум. Тільки тоді ви зрозумієте, що є ваше. І знову я повертаюсь до цих трьох принципів. Прийняти, зрозуміти і усвідомити. Коли ви просто через ці три точки пропустите, ви тоді зрозумієте, що є ваше. Ліна нас далі запитує. От біда в тому, що існуюче юдохристиянство кидає тінь на істинне християнство і навчення Христа. Тому люди часто негативно відносяться до християн, не відаючи різниці між ними. Це таке питання обширне зараз. Два слова з цього приводу. Я хочу сказати, що немає ніякого істинного християнства, ніякого істинного християнства не існує. Є релігійність і є відсутність релігії. Так от, релігійність вже це признано, між іншим, не тільки мною і нами. Це признано великою Американською асоціацією психологів-психотерапевтів. Будь-яка релігійність є психічною хворобою. Люди, зрозумійте це врешті-решт. Будь-яка релігія. Не придумуйте собі якогось Христа. Навіть той Ісус Христос, котрий описано в Біблії, це зібраний образ. Зібраний образ. Якщо хто хоче узнати одного з цих зібраних, прочитайте Світлану Лівашову. Прочитайте. Там один з цих декількох описаний. Хтось ще описує інших, других, третіх. Я особисто розмовляв з людиною, котра написала книжку про могилу Ісуса Христа в штаті Кашмір. Між іншим, з Вінниці хлопець. Я з ним зустрівся в Індії, в Прашанті Нілаям. І він мені розказував про це, що був на цій могилі, він про це писав. Ну, дорогі мої, ну, цих Ісусів було багато. Цих філософів було багато. Час був такий, що треба було освічувати людей. Але з нього зліпили фетиш, який нам підсунули. І, дорогі мої, думайте, приймайте, сприймайте, розумійте, усвідомлюйте. Немає ніяких християнств. Є юдохристиянство, яке було створено юдейською релігією. Ви знаєте, що юдейська релігія має відгалуження і християнство, і ісламізм. Між іншим, і там ісламізм розділили юдеї на два – шиїти і суніти. І тут – на католики і так звані православні. Тому їхній принцип – створити, ділити і володарювати. Ділити і володарювати. Не купляйтесь на цю хуцпу, врешті-решт. Не купляйтесь, я вас дуже прошу. Ще хотіла кількома словами ще додати, що от є такий принцип сотої мавпи, всі знають. Так. Ну, от одна там в Австралії помила солодку картоплю в океані, інша там десь вже в Америці помила за якийсь дуже короткий період. Отже, воно працює. Коли приходить людина і просвітлюється, ця інформація просто працює, і працює, причому розсіюється на всіх людей. Хто як приймає енергію? Дуже багато з різних рівнів, так би мовити. Ну, душа, дух один, але оця сутність, вона одна, якщо вона високого рівня, вона просто із тої ноосфери, про яку говорив Вернадський, отримує все, що їй потрібно. І вона йде і живе завдяки цим духовним
своїй духовній парадигмі. І тому дійсно, насправді, все, що і сам той, хто прийшов дійсно в там вчити іудеїв, то він не уявляв, що таке християнство, і не мав, і сам не був християнином ні в якому разі. Навпаки, казав, що одна єдина віра – це віра, от вона знаходиться в нас всередині, і більше нічого подібного. Ну так, да. Він казав, я і отець одне, якби. Я і отець одне, я її шлях, тому що це пізнання себе. Це пізнання себе, він не говорив, воно ж переписано все неправильно. Тому що не можна говорити, тому що я відпадаю. Просвітлення – це розчинення у всьому, у Всесвіті. Ти стаєш Всесвітом, про яке я можу бути мова. І тоді ти в тому абсолюті, ти просто ти не відчуваєш навіть свого особлення. Тут нема я. Воно, якби, те, що там написано, воно перекручено. Перекручено. Він говорив іншими словами, той, хто просвітився, він говорив іншими словами. Так званий Ісус не написав жодного слова. Вже хто писав? Дорогі мої, я теж можу написати що завгодно. Але на що я хочу звернути увагу? В Ютубі є фільм, який називається «Карго релігії». Як твориться релігія? Я не хочу його розповідати. Але це якраз є чітко показано, як створюються релігії. Причому ми все про це знаємо історично. І подивіться, будь ласка, цей фільм «Карго релігії», напишіть і розберіться. Я про цей метод знав ще, прочитавши його, а потім з'явився фільм, я довго сміявся, і це дійсно клас. Показано, як творяться релігії. Дорогі мої, подивіться і зрозумійте це. Як творяться релігії? І ще два слова. Творяться завжди на ґрунті невігластва. Іншого ґрунта немає. Перестаньте бути невігласами. І ще два слова. І та людина, котра глибоко пройнялася усвідомленням духу, це, до речі, взяти Бенедикта, самого, який вважають самого сильного християнства, папа це значить лідер християнства. Він відмовився, він відрікся від того, тому що він медитував, зрозуміло, як він відрікся. Він спочатку був в невігластві дуже довгі роки і так далі, підтримував це, а потім через медитацію, через поєднання, через якісь духовні істини, котрі приходять тільки завдяки поєднанню з духом, ти усвідомлюєш цей момент і усвідомлюєш. Тільки через це людина відріклася від престолу, тому що не можна керувати людьми, кожна людина має керувати сама собою через свій дух. Дякую. Я колись пам'ятаю, у мене був один батюшка, друг із православних. Я купив книжку Лівашова спеціально «Росія в кривих зеркалах», є вона там зараз в інтернеті, і йому подарував. Він дуже просив, хотів розібратися, чому я навчаюся. І я йому сказав, що якщо він її прочитає, він не зможе бути батюшкою. Правда, він продовжує, хоча начебто і прочитав. Що мені мало віриться. Так. Наш постійний вже, мабуть, дописувач Олег Завгороді пише: «Анатолій, під екстрасенсорикою я маю на увазі підселення чужої сутності до людини. Майже всі сильні екстрасенси, мальфари, відуни отримали свою силу від когось. Родовим передали діди, бабусі, батьки ту сутність, яка їм служила, і вони їй служили. А перед смертю передали тому, хто погодився взяти. Чому про такі речі ніхто не каже? Не застерігає шукачів надприродного від такого шляху. Те, про що ви говорите, мабуть, буде правильніше назвати інтуїція. Але якщо перше не зауважуєте, то може і так повністю погоджуюсь з вами, що має бути загальний комплексний розвиток. Дякую за роз'яснення». До речі, що таке ініціалізація, якщо ми вже зачепили таку тему? Насправді тема дуже важлива, якби для мене це було завжди зрозуміло, я думаю, що для всіх зрозуміло, що силу треба мати тільки власну. Хоча багато людей хочуть мати силу зразу, без якихось там занять, щоб вона десь їм як-то бабка передала чи дід передав. І вони за це платять дуже велику ціну. По-перше, їхнього духовного розвитку не здійснюється ніякого. Наприклад, навіть ті ченелери, от мені не дасть там сказати неправду Марія, вони теж духовно не розвиваються, вони просто, як, скажімо, говоряща голова, да?
і вони розказують тільки те, що їм передають. Розумієте? Хоча вони можуть передавати достатньо великих сутностей. Тут нас далі там питають і про Крайона, там, і ще про когось, там, про ангелів, про архангелів. І того, якби я зразу, коли говорив стосовно якихось наздібностей, я мав на увазі такі власні наздібності кожної людини, яка вона може в собі розвинути і повинна розвивати їх для того, щоб отримати якийсь інструмент для того, щоб відрізнити правду від брехні. Стосовно ініціацій, мабуть, краще Анатолій Ілліч розкаже, ну, скажімо так, що ви потрапляєте якби в енергію певного духовного ядра. І після того вже ваша задача, чи використовувати чи ні. Стосовно підселення, це якраз серйозна проблема. І особисто я знав таких людей, котрі мали підселені сутності, але, як правило, ці дві сутності, які знаходяться в одному скафандрі, вони конфліктують, тому що кожна бореться за свою. І тому, як правило, знахарі – це не є підселені. Це є научені і ініційовані, як оце кажуть, ініціація. Так от, ініціація – це просто процес посвяти. Так само, як посвяти в ілюмінаті, так само, як посвяти там, якісь там Сен-Жермени і так далі, і так далі. Це, як вам сказати, це введення в певну політику, але це не є підселення. Принаймні, я так розумію, тому що я проходив певні ініціації, але ніякого підселення я не бачу і не знав, і не чув, і ніхто не бачив мені такого. Тому це якраз не треба плутати, не треба ці речі плутати. Так от, що таке все-таки ініціація? Це дорога до пізнання, до певного пізнання. Якщо тебе чомусь навчили, то проводять такий обряд ініціації і більше нічого. Я не проходив ніяких чорних обрядів, я не проходив ніяких сатанинських обрядів, я не знаю, як там, може там і підселюється. Але, я повторюю ще раз, будь-яке підселення – це завжди конфлікт. Ви самі розумієте, от вам один скафандр на двох дали, ви один одному заважаєте. Тому що кожен хоче панувати, кожен хоче керувати цим скафандром і... як співали Beatles, пісня «I say yes, she say no», «I say stop, she say go». Тому, розумієте, кожен своє, і ясно, що йде конфлікт. Тому підселення – це проблема, з якою треба вирішувати, якою треба боротись, якою треба видаляти негативну, принаймні, сутність цієї людини. Це є цілі обряди, цілі серйозні обряди. Я був присутній на таких обрядах, я бачив це не церковних обрядів, тому що церква – це завжди такі домовина. Тому церква, так Шевченко казав, тому не поєднуйте ці речі, підселення і ініціацію. Це різні речі. Так, от два слова. Але от тільки таке от підселення відбувається тільки тоді, коли людина знаходиться в дуже низькій вібрації, не відчуває власної сили, абсолютно розгубила власну силу через якусь певну агресію, ненависть, осуд, заздрість. Оці низьковібраційні стани, вони дозволяють. Дозволяють війти. Дозволяють. От в таких низько заздрість, ревність, ревнощі, дуже такі є. Ну, є такі поверхневі людина, трошки там десь, а є дуже такі от стани психологічні. От саме через такі стани людина відкрита до таких неприємних моментів. І ще можу сказати такий момент. Є переселення. Сутності, переселення. Я не був присутній при таких процесах, але є описано у Лапсангарампи про переселення, і є у Людвіга Свободи описані ці речі. І там досить правдоподібно описані з прикладами і так далі, і так далі. Тому, якщо вас цікавить, пане дописувач, зверніться до... Це вже інша тема. Треба цілу передачу. Книжок і почитайте. Це треба на неї цілу передачу. Саме на переселення, це вже інша тема. Так, давай далі. Ну, тут таке питання об'ємне, ну, що його читати треба, мабуть, довго. Анатолій Ілліч і пані Марія, з ваших слів верховне я і родове – то різні речі. Родове і монада – це одне і те ж саме. Поясніть, будь ласка, детальніше,
що таке верховне я, що таке родове я або монада, що таке сутнісне я, де воно знаходиться в нашому тілі, в мозку чи в серці, чи в сонячному сплетінні. Ми зараз знаходимося в матеріальному світі, в матеріальних тілах, то духовне повинно бути присутнє в фізичному. Да, давайте про сутнісне я і вище я, те, що він каже, верховне, вище я. Справа в тому, що я вже казав на одній з передач, що людина має 7 тіл, вони всі, між іншим, фізичні. Тому слово «фізичний» неправильно використовуємо. Біологічне або анатомічне тіло, ось я, це мій скафандр. Всередині в ньому знаходиться, ну, це тіло утворює навколо себе ще 7 тіл. Так от, вищі оці тіла, котрі називаються кармічне або причинне, тоді родове і духовне, духовне, мають певні свої імена або коди доступу. Це те ж саме. Код доступу або ім'я – це є те саме. Так от родове тіло – це моя прив'язка до певного роду. Коли мій дух приходить сюди, і він має своє ім'я, той дух. Або код доступу, називайте як завгодно, я люблю комп'ютерні терміни. Тому що воно має... Людина знаходиться і там, в тому роді, в тій монаді, одночасно. Вона йде через монаду. Вона йде та, вона втілюється через монаду, через родову та. Використання різної термінології, це я вважаю просто термінологія. Хтось каже монада, хтось каже тетрада, хтось каже ще щось. Відкиньте це все. Спростіть це все. Род, так от, рід. Так от дивіться. Дух, коли приходить на землю, він обов'язково приходить в якийсь рід, тому що йому треба в цьому роді відпрацювати певні навички, набрати певну інформацію, здобути якісь певні знання і досвід. Може, цей рід потім піде кудись, але прочитайте мою статтю з цього приводу на Фейсбуці, там є в мене стаття з цього приводу велика, скільки це... скільки років, щоб, і так далі, і так далі. Але, бо це тут довго розповідати. Так от, для будь-який, я завжди людям допомагаю пізнати оці коди доступу. Родове ім'я і сутнісне ім'я. Як коли людина знає ці імена або коди доступу, тоді можна спокійно спілкуватися з цими вищими я. Вище я і сутнісне я. Спілкуючись, я вже казав, ви поєднуєтесь і стаєте єдиним. Коли ви поєднались, тоді вам не треба спілкуватись на низькому рівні, а ви просто існуєте в цьому стані. Це стан найвищого рівня. Розумієте? Цей стан найвищого рівня. Ми всі до цього маємо іти. Ми йдемо. Хтось усвідомлено, хтось поза усвідомлено, але ми йдемо до цього. І таким чином, стаємо єдиними з нашим духом, і тоді тільки ми стаємо справді духовними особами. Де знаходиться? В усьому тілі знаходиться, розумієте? Немає конкретної там скриньки чи конкретного сейфа. В усьому тілі. Дух знаходиться в усьому тілі. Це треба також зрозуміти. Прийміть це, зрозумійте, усвідомте. Ще два слова доповнення, так, просто до вашої розмови, саме на це питання. Значить, сфера, Всесвіт є матеріальна сфера, матеріальний тор, який знаходиться з 9 вимірів, 6 матеріальних, 3 тонкоматеріальних. Далі йде 3 духовних рівні. Тобто, це все матерія, тому що воно вже втілене. Всесвіт є матерією, тонкоматеріальною, так? Але всередині, ну, тобто воно так здається, що десь воно вище, а насправді воно всередині, 3 духовних рівня. От на цей абсолютно знаходиться в центрі самому. Далі йде дух, який його оточує. Ще невтілені духи, які розділяються на ще невтілені духи. От третій, третій духовний рівень – це ще невтілені духи. От там знаходяться якраз через абсолют всі оці духи, котрі називаються вище я. Тобто от кожне вище я, воно вроді, воно з позиції духу
воно якби виглядає як єдине все, тому що з позиції духу все єдине. Але і саме оця сфера, котра є невтілених духів, вона кожен має своє я. І кожне, і тому під'єднуючись то, навіть і опускаючись в матеріальний рівень, матеріальну сферу, от там якраз створюються ці родові мандали, ну, ці родові мандали, котрі, ну, саме чому ми от ті білі, так, з таким типажом, ми то ж помітно. Там той з таким типажом, монголоїдним, там той з чорненькі вони, там жовтенькі, там ще якісь. Тобто це якраз є родові сфери наші, родові я. І вони мають от воно має спільне я, спільну ту монаду, ну, рід свій. І воно має єдиний свій дух, і тому воно обов'язково. І ти з ним спілкуєшся, і ти через нього прийшов сюди. Це тіло прийшло саме через цей, ну так, коротко. Згадайте казку «Рукавичка» дитячу. Ось вони ці всі духи, а це все єдине, як каже Марія, розумієте? Все єдине, але ось вони ці духовні сутності, які є вищими я, які потім вже втілюються і так далі, і так далі. Тобто казка «Рукавицька» дитяча якраз відповідає про це, розказує про це. Зайчик. Так, все з основи. І так далі. Що там, чого там тим не було? До речі, в цьому фільмі «Доктор Стрендж», про який ми згадували, там теж людина попадає, де вона цих рукавичок бачить дуже багато. Які таємниці недосяжні для ваших відчуттів? У джерелах буття зустрічаються дух та матерія. Думки формують реальність. Ну, от подивіться, все-таки той фільм, він дуже пізнавальний. І далі, продовжуючи запитання від Олега, знайти себе і просвітлення – то є різні речі. Що таке тоді просвітлення, на вашу думку? Знайти себе – це просто осознати себе у цей момент, тобто зрозуміти, що ми являємося зараз. Цей набір навиків, стереотипів, архетипів і інше осознати і проаналізувати, як це все впливає на моє відношення до світу. Це означає вийти з себе чи об'єднати ментальне я і сутнісне я, тобто духовне. Вибачайте, але після нашої програми у мене ще більше запитань, ніж було. Це дуже чудово. Ми не будемо поки що продовжувати, тому що тема і так обширна. Давайте оце обговоримо. Ну, ми ж дещо відповіли. Я скажу, дещо відповіли. От, знаєте, я, поки ми говорили, я згадав такий приклад. Якщо взяти оцю нашу руку, єдине і наші, а тоді всунути в воду, але воду заглибити не до кінця. Що буде рибка бачити? Поверхня відбиває і бачите тільки бо ці пальці. Ось вони наші сутнісні я. Ось вони наші сутнісні я. Все інше ми не бачимо і не можемо бачити. Бо ми як ті риби в воді, розумієте? А ми бачимо тільки сутнісні я. Єдиного ми не бачимо. І поки ми знаходимося в цьому біологічному тілі, ми ніколи цього не зможемо побачити. Так. Тоді поєднати, але... Наша біологія, наш ментал має прийняти, зрозуміти, усвідомити і поєднатися з цим своїм сутнісним я, поєднавшись, ми стаємо на шлях просвітлення. Ми не просвітлені, ми стаємо на шлях просвітлення. Тому що це дуже великий і довгий шлях. Це не просто включив, як тумблер якийсь там, чи вимикнув світла в квартирі. Ні. Це шлях. Між іншим, просвітленим можна за одне життя і не стати. Можна ще і ще. І за сто життя не стати. Але наше завдання сьогодні – поєднатись, тобто стати на цей шлях. Це все, що я хотів сказати з цього приводу. Ну, перш за все так. Треба знати, що все-таки людина, первоснова людини – це її дух. Вона з того виходить, і це так воно є. Але от те, як каже Анатолій Кондратів, дійсно, тому що от Анатолій Кондратів вже майстер, Анатолій Коноваленко майстер. Ну, це вже, так би мовити, два я, бо то є майтрея, тобто просвітлення. Майтрея. Так. І майстер. Майстер – це людина, вчитель, майстер. Це та людина, котра вже пізнала своє то друге я, родове. І це поєдналася і стала своїм цим другим я. І вона тоді енергетично, цілісна, вона тоді може от дійсно і хмарами, там,
керувати. Ну, це просто людина мудра, вона не втручається ні в які процеси. От, я бачу просто, ну, що, ну, не хочу, кожного своє приєднання там було, ну, але, по крайній мірі, через голову, в Коноваленка це все дуже через голову йде, у вас і через духовний, і, ну, там і через духовний також. От, це, але, ну, я можу назвати, я можу назвати Анатолія Кондратьєва майстром енергії та вібрації спокійно. От. Тут інше питання. Тут, якщо брати просвітлення, це поєднання з абсолютом. Це тільки злиття з абсолютом, з цим світлом. І більше нічого не може назватися просвітленням. Це тільки поєднання з абсолютом. Але це відбувається тоді, це відбувається раптово, до цього не можна підготуватися. При тому, що людина готується до духовного, вона мудрішає, пізнає і так далі, глибоко заходить у питання духовності, але саме просвітлення відбувається момент, тут і зараз. Раз, і тебе накрило, і більше нічого не існує, крім духу. Добре, дякую. Да, на жаль, час наш вичерпується. Неупинно. І будемо прощатися з глядачами. Дивіться, як зростає якість запитань. Сам щось нове дізнаєшся, коли готуєшся до цих відповідей. Ну, ми якби не дуже готуємося, просто воно приходить одночасно, коли починаєш на ці запитання відповідати. Дякую вам за запитання. Підписуйтесь на наш канал і щасти усім. Всього найкращого.